Добрий день усім. От сьогодні поговоримо про таку тему. Мене задали питання на каналі. От як відрізнити натуральний малахіт від підробки? І от я хочу вам показати, як його, ну, хто вже бачив натуральний малахіт, то я думаю, він уже ніколи його не ну, буде бачити, де підробка, а де пресовка малахіту. От і хочу вам показати, як це виглядає наглядно. Дивіться, це у нас іде пресовка малахіту. Дивіться, такі кульки, такі от, дивіться, наче хтось просто зліпив. Отакі от малюночок, рівні такі от товсті полосочки. От такі, дивіться. І от справжній малахіт, у нього тонкі такі полосочки, теж зелененькі, але от такі, дивіться. Він навіть відчувається по відчуттях. Оцей такий навіть відчувається, що це навіть не камінь, а щось, не знаю, з чого його ліпили. От такий, ну, це вже як зроблений людиною ручна робота така. А це, от дивіться, такі тонесенькі. Тонесенькі такі, от дивіться, полосочки. І він прям відчувається, як камінь на відчуття. Прям такий холодненький. От. Такий от малахіт. От, я думаю, ви вже коли побачите його, то вам буде зрозуміло. І також хочу показати отакий кулон. Це теж пресовка. Бачите, які товсті полосочки. Наче хтось намалював. От, і тут також, бачите. От тут пресовка малахіту. А тут от кулончик. Це вже натуральний. Бачите, який? Як зовсім відрізняється полосочки у натурального каменю і у пресовки. От ще вам покажу кулони. І от такий ще є кулон. Це теж пресовка малахіту. Я думаю, теж зрозуміло. Понятно, що тут, ну, дивіться, які, наче хтось, ну, якийсь художник намалював. От я можу так розмалювати картину. Чи є наче якийсь пластилін. Здається, що зелений пластилін взяли різних кольорів. Чорний, світло-зелений. І хтось от такий зліпив ліпешку, да? А це отакі натуральні, бачите, які тут його складно. Отакі от тут, бачите, які включення натурального малахіту. От, які малюночки. Такі складно, я думаю, складно буде вам зрозуміло. Відразу зрозуміло, да? Я думаю, вже буде понятно, що це натуральний отак от виглядає, а це пресовка, пресовочний малахіт. Також от у мене браслетик, це натуральний малахіт, можу вам теж показати. Такі, дивіться, малюночки. Отакі, я думаю, хто хоч раз в житті бачив справжній малахіт, він вже його точно буде знати, як відрізняти. Отут маленький малахіт в такому браслетику. Такий малахіт, дивіться, це справжній натуральний малахіт. Я вам покажу. От також оце. От бачите, які тоненькі, такі от точно, як природа створила такі камінці. Це такий якісний, гарний малахіт вам показую. І от такий теж. Бачите, який. І от для прикладу вам зверху покладу пресовку. Бачите? Тепер я думаю, ви вже точно будете знати, чим відрізняється справжній від несправжнього. Будете знати. Да? Пишіть в коментах, зрозуміло вам, де справжній, а де ні. От такі, дивіться, природній колір малахіту і отака от пресовочка. Да? Я думаю, тепер вам буде зрозуміло. Будете тепер неозброєним оком відрізняти справжній малахіт від підробки. Усім бажаю чудового дня, гарних прикрас, щоб вони вам приносили радість. От, чудового дня і здійснення ваших бажань. Пока-пока!